Охоронець, який здійснює вночі обхід території з метою виявлення сторонніх осіб або, не дай Бог, осередків займання, повідомив вночі про те, що є загоряння. Повідомив, що є загоряння, були викликані працівники наші на місці, які за допомогою двох мотопомп здійснювали першочергову локалізацію пожежі за допомогою мотопомп. Вони пропрацювали до ранку, вранці були все-таки залучені сили Міністерства з надзвичайних ситуацій, були задіяні пожежні автомобілі, які фактично локалізували і зараз продовжують ліквідацію вже наслідків займання. Таким чином, в принципі, бачимо, що зараз пожежа локалізована і бачимо, що вона не поширюється. Слава Богу, що вона не перейшла в більш значний масштаб, що було виявлено вчасно. І ситуацію, в принципі, наслідки ви бачите зараз. Була слідчо-оперативна група перед тим, як ми з вами сюди приїхали, вони вже закінчили роботу, поїхали. Вони будуть робити висновки, також тут будуть задіяні працівники пожежної інспекції, які будуть встановлювати причину. До цього моменту всі пожежі, що були на полігоні, як в цьому році, так і в минулі роки, всіх причина – це занесення стороннього джерела запалювання. Фактично це підпал. Тим паче, що було виявлено, біля місця займання було виявлено шини. Було виявлено 3, по-моєму, шини. І це підпал. В принципі, полігон у нас загорожений. Загорожений він сіткою, проте для людини це невелика перешкода. Людина, яка бажає потрапити, потрапляють люди і до будинків чужих, потрапляють кругом. Це перше питання. Друге питання, що ми посилили охорону, ввели додаткового охоронця. Це дало можливість побачити займання на початковому десь приблизно протягом години. Судячи по тому, як воно розгорілося, протягом години було виявлено. Якби це виявили тільки вранці, тому що охоронець, який знаходиться тут постійно, знаходиться на прохідній, тобто на іншому кінці полігону, куди йти десь приблизно кілометр. Якби він це побачив вранці, зрозуміло, зараз би ця пожежа мала зовсім інші обсяги і наслідки. Таким чином, якщо ми вчасно виявили, фактично ви бачите, що у нас воно не розтягується на дні і на тижні ліквідації. Ми зараз бачимо про те, що зараз воно локалізоване і вже закінчують, в принципі, з подоланням наслідків. Не пропускай важливі новини. Підписуйся на Житомир.info у Телеграм. Оперативне інформування про головні події та дайджест цікавих новин щовечора. Спишемось. Житомир.info. Дізнавайся новини першим.